Селям алейкум, хайрлах шамлар. Приветствую. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Также можете присоединяться к нашему эфиру по видео, использовав программу Skype atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы начнем со следующего информационного сообщения. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил о планах проведения в мае 2021 года в Киеве саммита Крымской платформы. Об этом руководитель внешнеполитического ведомства сказал сегодня на брифинге. Ця робота не буде зупинятися ані на день і увінчається вона самітом Кримської платформи, який пройде в Києві. І я сьогодні вже можу повідомити, що офіційно, що остаточно ухвалене рішення, що цей саміт Кримської платформи відбудеться у травні 2021 року. Дуже сильно сподіваємося, що на той момент ситуація з пандемією стабілізується, і ми матимемо нагоду провести успішний саміт у столиці України. Тем временем заместитель министра иностранных дел Украины Мине Джипар обсудила с послом Канады в Украине создание крымской платформы по деоккупации полуострова. Как говорится в сообщении украинского внешнеполитического ведомства, собеседницы согласились, что платформа несет мощный сигнал в вопросе поддержки Украины. Пані посол Канади чітко заявила, що позиція її уряду щодо Криму ніколи не зміниться, і Канада і надалі докладатиме максимум зусиль для підтримки суверенітету та територіальної цілісності України. Вона також поділилася враженнями від відвідування пункту пропуску Каланчак. Політичний діяч, екс-представник України в трьохсторонній контактній групі в Мінську Роман Бессмертный сейчас с нами на прямой связи. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Мы видим сейчас активные действия украинских дипломатов, чиновников в вопросе создания международной платформы по деоккупации Крыма. И вот сегодня Кулеба сказал, что в 2021 году, вероятнее всего, в мае уже состоится Кримський саміт. Чего ждать? Якщо цей проект вдасться з точки зору інформаційного, насамперед поширення і створення свого роду клубу друзів України, клубу друзів кримських татар в питаннях деокупації, це буде дуже добре. Але навіть відповідаючи на це питання, пан міністр, він поставив декілька проблем, які треба вирішити. Ну, по-перше, це тема пандемії. Я прошу, щоб всі звернули увагу на те, що і президент Франції, і канцлер Німеччини сказали, що до літа наступного року питання не буде вирішено. То очевидно, що в Україні є наробки, які говорять про те, що це можна швидше вирішити. Навряд чи ця проблема буде розв'язана, тому це вже створить проблему. Наступне – це тема учасників цього клубу. Очевидно, що якщо вдасться залучити до цієї праці важковаговиків, можна сподіватися не тільки на інформаційну підтримку, а й на серйозний вплив на ситуацію в світі і далі розробка, можливо, санкційної політики, можливо, залучення певних фінансових ресурсів і так далі, якщо це відбудеться. Хоча під великим питанням, тому що в цілому ряді країн будуть відбуватися внутрішньополітичні акції, які не дадуть можливість, скажімо, ні Франції, ні Німеччини взяти активну участь у цьому процесі. Тому я ще раз скажу, я дуже скептично, ви це знаєте, відношуся до цієї ідеї. Для мене найгірше, що вона вириває ситуацію з контексту механізмів, які вже працюють. Але, дай Боже сили і Німе Джипар, і міністру закордонних справ, щоб їм вдалося зібрати цих людей і пропрацювати питання. Бо прекрасно розумію дипломатичний корпус. Для будь-якого дипломата висловити підтримку особисту, уряду – це важлива річ. Але це не означає, що це питання отримає
інформаційну підтримку, ресурсну підтримку, а далі будуть запущені механізми дії. Тому тут ще насправді є дуже і дуже багато роботи. В свій час уряду України і Офісу президента довелось працювати над багатьма аналогічними речами. Вони розпрацьовувалися не півроку і не рік. Тому я ще раз кажу, в мене таке внутрішнє десь є оптимістична поява, що ця робота, в неї є драйвер, є автор, вона є зацікавлені, але хоча б причини, про які я казав, я вже не беру до уваги те, що майданчиком цього буде Київ. Це означає, що вже апріорі очікувати на те, що в цьому процесі візьме участь російська сторона, годі. А відтак це означає, що всі ті, хто десь знаходяться в орбіті Росії, вони не будуть брати участь у цьому процесі. А вы думаете, что если бы платформа была где-то на нейтральной территории, Российская Федерация бы согласилась в ней участвовать? Якщо в цій ситуації, умовно кажучи, в роботу по організації Кримської платформи візьме участь Німеччина, Франція і Сполучені Штати Америки, я вже не кажу, умовно кажучи, посередництво там фінів, переконаний у тому, що росіян вдалося б посадити за стіл і провести серйозну розмову. Справа в тому, що ми всі думаємо і оцінюємо ситуацію в Росії з точки зору наявного в нас матеріалу, але вона не така є благополучна. Це по-перше. По-друге, очевидно, що задачі, які зараз ставить перед собою російська зовнішня політика, вони провалюються. Вони не вдаються ні в Білорусі остаточно, ні в Киргизстані, ні в Нагорному Карабасі. А вплив зовнішніх сил на ці позиції зростає. І звідси, з моєї точки зору, можна було про це думати. Але я ще раз кажу, я не можу зараз дати відповідь за тих, хто це наробляв. Бо поки що в інформації, яка виходить, я не повністю володію метою. Яка мета поставлена? Це лише інформаційна участь, це ресурсний свого роду збір для того, щоб вирішувати якісь питання, чи це тактика по європейських країнах? Я думаю, что все понимают, и мы понимаем, что сегодня слова поддержки, они недостаточны. Если в 2014-2015 году мы как-то радостно реагировали на заявления западных чиновников, да, там в вопросе поддержки территориальной целостности, это было для нас очень важно, что и сегодня, в принципе, важно, но сегодня мы понимаем, что этого недостаточно, и что эти слова поддержки должны перерастать уже в какие-то практические действия. Вот как вы думаете, в рамках этой платформы мы услышим однозначно много важных тезисов поддержки, но практические действия мы увидим? Наприклад, на сьогоднішній день є декілька дуже гарячих проблем, які треба було б вирішувати. Скажімо, це питання військовополонених. Це питання прав кримських татар, які залишилися на Кримському півострові. Це в кінці кінців права українців, росіян, які залишилися лояльні до України, які знаходяться в надскладних умовах. На жаль, ці речі, зверніть увагу, якщо ще 2-3 роки назад про це говорили на Раді безпеки ООН, ОБСЄ, навіть про це не говорять. Звідси, умовно кажучи, якщо про це почнуть говорити лише з Києва, то цього навіть не почують члени ОБСЄ, члени Ради безпеки ООН. І тому оцей скепсис, про який я кажу, він не випадковий. Я розумію механізми впливу на міжнародну спільноту. А це означає, що якщо навіть за мету ставити, умовно кажучи, донесення достовірної інформації до тих, кому треба сказати, то почують лише ті, хто буде в Києві. І не більше, і не менше. Хоча може трапитися так, що, власне, Кримська платформа з Києва запустить механізм формування певного регіонального блоку держав. І я не випадково в першій розмові на цю тему вам казав, що мене тут дуже приваблює, скажімо, позиція і роль країн Чорноморського басейну. Якщо їх вдасться залучити до цієї роботи, а там через режим, умовно кажучи, Чорного моря можна впливати дуже серйозно, в тому числі і на Російську Федерацію. Тому участь Туреччини, Румунії, Болгарії і так далі дуже важлива в цих речах. Але поки що я не чую від цих країн підтримки присутності. Ідею вони будуть підтримувати.
Я вже не кажу про те, що там Сполучені Штати, і Німеччина і Франція, про яку я сказав, і Великобританія. І тут дуже важливо, щоб ті навіть існуючі блоки, які сьогодні розсипаються, координаційні центри в світі, умовно кажучи, об'єднання країн, щоб вони в цьому об'єдналися. Це може створити додатковий тиск в Євросоюзі на санкційну політику, в Сполучених Штатах Америки і так далі. Тобто в мене десь у глибині там надія є про те, що це можна зробити, і тоді конкретика, про яку ви кажете, вона може з'явитися, скажімо, в питаннях вимог щодо звільнення військовополонених, в питаннях прав населення на території Автономної Республіки Крим і так далі. Тоді можна на щось сподіватися. Але ймовірність таких речей була б набагато вищою, якщо б там за столом переговорів була присутня російська сторона. Вот платформа по деоккупации полуострова – это сейчас один из элементов политико-дипломатического пути деоккупации наших территорий, в частности, полуострова, говорится в Министерстве иностранных дел Украины. Но глядя сегодня на события в Южном Кавказе, имеется в виду Нагорный Карабах, напрашивается вывод. Переговоры – это хорошо, но неэффективно. Правильный ли я делаю вывод? Абсолютно точно ви попадаєте в десятку. Більше того, фактор сили у світовій політиці, в міжнародних відносинах буде зростати. Я не торкався навмисно цього питання, бо якщо це тактика, яка робиться з метою, щоб нарощувати компоненту силову, будь ласка, це можливо, це доречно і це правильно. Але треба розуміти, що противник, він не з закритими очима живе, він це бачить, він серйозно інтегрований в світову політику, він буде це розуміти. Однак у цій частині ця робота достойна якоїсь уваги не тільки з точки зору впливу на противника, вона ще й важлива з точки зору речей, які забезпечують, умовно кажучи, внутрішню комунікацію. Але внутрішні комунікації, я дуже боюся, що ідея Кримської платформи – це свого роду компенсатор внесення змін в Конституцію щодо статусу автономії Криму, щодо необхідності розробки і прийняття закону щодо статусу кримських татар і так далі. Тобто є речі, які треба було б робити вчора і позавчора навіть, які пов'язані з речами, які я щойно оголосив. Але вони чомусь не робляться, і з'являється ідея Кримської платформи. Знову ж кажу, я скептично дивлюсь на цю річ, але якщо вона зможе виконати деякі супутні функції в момент будівництва армії, об'єднання світового клубу в вирішенні цієї проблеми, будь ласка, на це можна прийняти. Будем надеяться на лучшее. И тем не менее, создание платформы все же хороший сигнал, я думаю, для Крыма, для граждан Украины, которые проживают на территории Крыма. Но рядом с этим мы видим, как на материковой части Украины сейчас развернулся другой скандал. Скандал вокруг решения Конституционного суда Украины, который фактически, как мы видим, хоронит антикоррупционную инфраструктуру. И вот глядя на вот это все, глядя на то, как внутри нашей страны работает, действует пятая колонна в направлении разрушения нашей государственности, насколько презентабельно мы выглядим в глазах Крыма, в глазах граждан Украины, которые проживают на территории оккупированного Крыма и ждут, что Украина будет делать все для того, чтобы вернуться непременно туда. Перше, той гвалт, який зараз чиниться з приводу рішення Конституційного суду, і все це називається конституційною реформою, конституційною кризою, даруйте, політичною кризою і так далі, він абсолютно далекий від цих речей, про які озвучуються. Те, що Конституційний суд прийняв рішення, однозначно стверджую, я неодноразово про це говорив, від моменту прийняття відповідного законодавства мотиви щодо заперечення і оспорювання цього в Конституційному суді були від самого початку.
Хоча би тому, що всі створені органи, повноваження, якими наділені президент, інші посадові особи і органи, є позаконституційні. Зверніть увагу, я кажу не конституційні, а позаконституційні. Тому треба було вносити зміни в Конституцію. І далі треба. І не можна цього не помічати. То есть основания у Конституционного суда Украины принимать такое решение все же были? Таке, подібне і так далі були. А друге, це однозначно. І можу вам сказати, що це скаже будь-який конституціоналіст, що в моделі української правовій моделі така необхідність існувала щодо внесення. Наступне. Рішення Конституційного суду не обговорюються. Рішення реалізуються. Наступне. Але на сьогоднішній день гвалт, який піднятий, він абсолютно неадекватний тому, що прийняв Конституційний суд. Перше. Я би пропонував, щоб ті, хто піднімають гвалт, звернули увагу на зміст Конституції, на законодавство про Конституційний суд і на подання, яке розглядалося, і що з цього подання було прийнято. Тому що подання зачіпає дуже багато спектр питань. Судді Конституційного суду з цього спектру вилучили лише один фрагмент. Це тема суддів Конституційного суду. По-перше, треба розуміти, що Конституційний, хоч і говориться суд, це не зовсім та установа, яка відносина до системи судів, і взагалі Конституційний суд ніякого відношення до судів, про які йде так багато мови, зараз немає. Це окрема структура правосуддя, і їх ліпить туди абсолютно недоречно. Наступне. Рішення, яке прийнято, це малесенька частина того, про що йде мова. І ніякого відношення це не має до питання протидії корупції в усіх абсолютно інших сферах і так далі. З моєї точки зору, рішення, яке прийнято, воно мало підстави для того, щоб воно було таким. Наступне. З моєї точки зору, гвалт, який прийнятий, він скоріше стосується не рішення, яке прийнято, а власне самого Конституційного суду. Багатьом в Україні, тим, хто бажає руйнації українській державі, заважає в принципі існування Конституційного суду. Особливо в момент, коли почнуть діяти новообрані органи місцевого самоврядування. Я хочу, щоб всі звернули увагу на ті повноваження, які Конституційний суд має в царині суверенітету, територіальної цілісності і так далі. Так от, блокування роботи такої інституції, як Конституційний суд, це дуже велика небезпека. Я хочу нагадати про те, що в історії України рішення про Конституційний суд було прийнято в 93-му році, але майже 10 років Конституційного суду не існувало. Існував тільки голова Конституційного суду. Згадайте, які конфлікти тоді виникали. Коли Конституцію трактували спочатку комісії Верховної Ради, потім парламент, потім Конституцію використовували президенти, як вважали за неможливе і необхідне. Тому існування Конституційного суду дуже важливе. І ні в якому разі не можна, маючи претензії до рішення Конституційного суду чи до окремих суддів Конституційного суду, руйнувати сам Конституційний суд. Давайте мы продолжим, подключим для начала к нашей беседе сейчас народного депутата Украины от фракции «Слуга народа» Ольгу Савгирию. Она с нами сейчас на прямой связи. Пани Ольга, витаю вас. Доброго дня. Добрый день. Какой наиболее оптимальный вариант выхода из политического кризиса, в котором мы сегодня оказались, вы видите? Я вважаю, що потрібно зробити два кроки. Перший крок – це прийняття законопроекту, який відновить дію конституційного законодавства. Я чула частину виступу попередника, на жаль, не знаю прізвища, хто на зв'язку, не почула. Але хочу сказати, що я не погоджуюсь з точкою зору про те, що Конституційний суд мав якісь підстави визнавати неконституційними ті норми, які оскаржені були в цьому конституційному суді. Більше того, як представник Верховної Ради в Конституційному суді, я вже дуже багато разів говорила про те, що це рішення є абсолютно нелегітимним з точки зору процедури його прийняття, тому що мали місце кричущі порушення процедури прийняття рішень, які взагалі безпрецедентні за всю історію, за 24 роки діяльності Конституційного суду. Це, отже, перший крок – це відновлення антикорупційного законодавства. Ми вважаємо, що оптимально його повністю, тобто зробити його таким, повернути
залишити його таким, яким воно було до ухвалення рішення Конституційного суду. Підтримуємо, що потрібно вивести суддів та суддів Конституційного суду з-під юрисдикції НАЗК в частині антикорупційного дотримання антикорупційного законодавства, але для цього пропонуємо надати доручення Кабінету міністрів розробити протягом 2 місяців відповідний законопроект і внести його на розгляд Верховної Ради. Це перший крок в частині антикорзаконодавства. І другий крок – це власне вирішення питання щодо діяльності Конституційного суду в тому його складі, в якому він є. Чому це проблема? Тому що ми бачимо, що після постановлення рішення по електронному декларуванню Конституційний суд продовжує здійснювати грубі порушення законів. Про що йдеться? Буквально вчора ми знаємо, що один із суддів Конституційного суду оприлюднив проект рішення Конституційного суду щодо тлумачення 13-14 статей Конституції. Це теж абсолютно безпрецедентний крок. Я не пам'ятаю такого, щоб колись суддя Конституційного суду виносив проекти документів, порушуючи тим самим закон, тому що суддям Конституційного суду заборонено розголошувати інформацію і взагалі власну позицію щодо тієї справи, в якій ще не постановлено рішення. Це по-перше. По-друге, протягом всього тижня ми бачимо знову таке системне порушення, як зміни порядку денного засідань Конституційного суду абсолютно в рандомному порядку. Тобто це відбувається хаотично. Протягом 1-2 годин ми бачимо, що міняється на сайті Конституційного суду порядок денний. І от останній буквально свіжий приклад. Вчора ввечері ми бачимо вкидання в порядок денний питання про тлумачення 13-14 статей Конституції. Це такі, які мають важливе значення для питання розуміння підстав розпорядження землею. І скидається питання про забезпечення функціонування української мови як державної. Пані Оль, так. Вот в итоге, у нас просто не так много времени, в итоге сейчас наиболее обсуждаемые 3 законопроекта есть. Это законопроект Разумкова о возобновлении электронных деклараций, это законопроект Ярослава Юрчишина из фракции «Голос» совместно с вашим коллегой из фракции «Слуга народа» Александром Корниенко, и законопроект президента Украины Владимира Зеленского, который предполагает полностью лишить полномочий состав Конституционного суда, то есть распустить КСУ сегодня. Значить, дивіться, сьогодні ще зареєстровано один законопроект, він консенсусний, там я перший автор цього законопроекту, його підтримало дуже багато, близько 80 народних депутатів, причому не тільки з нашої фракції, підписав також голова Верховної Ради, перший заступник голови Верховної Ради. Тобто це такий, скажімо, законопроект, який знайшов підтримку не тільки в фракції монобільшості, а й в інших фракціях, підписали депутати від фракції «Голос». Про що там йдеться? Какой из этих законопроектов готовы поддержать лично вы? Ще раз. Какой из этих законопроектов готовы поддержать лично вы? Я готова підтримати, і сьогодні зала була готова підтримати, принаймні так виглядало, законопроект Разумкова щодо повернення до законодавства в частині електронного декларування, однак був внесений альтернативний законопроект, і за законом про регламент неможливий розгляд основного законопроекту, поки не спливли строки розгляд подання альтернативних законопроектів. Тому питання було відкладено до закінчення цих строків. Дубинский таким образом блокирует законопроект Разумкова? І зачем? Ну, скажімо так, тут така, знаєте, погранична ситуація. Кожен депутат має право законодавчої ініціативи і може вносити альтернативні законопроекти. Можливо, в певних ситуаціях це може мати вигляд блокування. Ви не підтримуєте законопроект Зеленського? Справа в тому, що в частині припинення повноважень суддів Конституційного суду є один нюанс. Не всі з 15 суддів Конституційного суду, які зараз призначені, голосували за рішення 27 жовтня. 4 з них були проти. І я вважаю, що оскільки ми маємо таку ситуацію, ми не можемо достроково припинити повноваження всіх суддів Конституційного суду. Тобто, на якій підставі ми будемо звільняти 4 суддів Конституційного суду, які голосували проти цього рішення. Це по-перше. По-друге, в Конституційного суду немає
немає такого поняття, як скликання, так? Як це, наприклад, є у Верховної Ради. Тобто припинити одномоментно повноваження всіх суддів неможливо, тому що вони призначаються на різні відносно один одного терміни. У когось через рік закінчується повноваження, у когось через 2, у когось через 3. Тобто я вважаю, що тут потрібен індивідуальний вибірковий підхід і з'ясування мотивів, позицій, вини кожного щодо резонансної справи, яка мала місце. Дякую. Ольга Совхиря, народний депутат України, фракція «Слуга народу», была с нами на прямом зв'язку. Пане Романе, что думаете относительно тех законопроектов, которые сегодня предлагают народные депутаты Украины по возобновлению электронных деклараций, по законопроекту Юрчишина и Корниенко, которые предлагают увеличить состав кворума от 12 до 17 судей? Но относительно законопроекта Зеленского уже все говорят, что он неконституционный и что вряд ли Зеленский наберет достаточное количество голосов в парламенте. Ну, це тільки підкреслює правоту того, що я сказав. Ну, уявіть собі, якщо суддів будуть звільняти чи залишати в залежності від того, як вони голосують. Тобто ми дійдемо до крайності. Тобто позиція людини, її правова позиція буде визначати, як її оцінює парламент. Тому я категорично проти, щоб подібні рішення приймалися, тим більше по відношенню до Конституційного суду. Наступне. Тепер як врегулювати ці питання потрібно? Очевидно, що це питання, яке не буде розв'язано лише голосуванням чи процедурних питань Конституційного суду, чи внесення змін до законодавства. Ще раз кажу, із-за позаконституційності органів, про які ми говоримо, це потребує внесення змін в Конституцію. І цю роботу давним-давно треба було робити. Її не пізно й зараз почати. Це перше. Друге, дійсно, треба вносити зміни в цілий ряд законів, в тому числі і закон про Конституційний суд, і закони, про які ми говоримо. Ну, зверніть увагу, навіть зараз в розмові було сказано, що із-під контролю НАЗК будуть виведені судді Конституційного суду. Так от у рішенні, яке прийнято, 90% тексту описує, власне, недопустимість контролю НАЗК над суддями Конституційного суду. Ось про що йде мова. Взагалі, цей матеріал, про який ми зараз говоримо, стосується суддів Конституційного суду. Це та частина, яка взята з подання 47 народних депутатів. Більше того, решта цього подання незрозуміло взагалі, чи буде розглядатися. Тепер оця гра навколо закону про мови, закону про ринок землі і так далі. Буквально Суд Конституційний знаходиться не на етапі прийняття рішення, він знаходиться на етапі розгляду цієї проблеми. Це перше і друге. Хто, як і коли поширює якісь рішення, ну звідки нам відомо. І от оця претензія до суду Конституційного суду без звинувачень і претензій, доказаних конкретній людині, це ще одна проблема. Не можна говорити таких речей, якщо ці речі не доказані. А таким чином, маючи претензії до якоїсь людини, причому не доказані, ми руйнуємо державний інститут, який є одним із ключових з точки зору стабільності, суверенітету держави і територіальної цілісності. Что мешает Зеленскому, его команде собрать конституционалистов, юристов, проводить консультации и приходить к какому-то общему решению, консенсусу? З моєї точки зору, президент Зеленський просто не усвідомлює ту відповідальність, яка покладена на нього як фігуру, яка повинна стабілізувати політичну ситуацію в Верховній Раді. Він піддається інформаційному шантажу, пливе за цим і стає сам учасником руйнування стабільності, причому сам бере на себе роль того, хто розпалює цей конфлікт. Дуже дякую вам, пане Романе. Роман Безсмертний, політичний діяч, екс-представник України в політичній подгрупі трьохсторонній контактній групі в Мінську. Був з нами на прямому зв'язку. Чохсагомс. Мы переходим к теме Донбасса. Украинская сторона подготовила для трехсторонней контактной группы план совместных шагов с предложением полного прекращения конфликта и демилитаризации отдельных районов Донецкой и Луганской областей в начале 2021 года, чтобы создать условия там для проведения местных выборов уже 31 мая 2021 года. Предлагаю послушать главу украинской делегации в трехсторонней контактной группе.
Перше, що ми пропонуємо зробити – припинити обов'язково збройний конфлікт і провести обов'язково повну демілітаризацію ОРДЛО. З цього потрібно починати. Тобто всі збройні формування, найманці, озброєння – все повинно бути виведено з цієї території. Незаконні збройні формування повинні бути розпущені. І це потрібно зробити на початку 2021 року. Украинская сторона хотела бы, чтобы следующая встреча лидеров нормандского формата состоялась до конца 2020 года. Не так уж много времени, остается всего лишь чуть больше полтора месяца. Об этом сообщил глава делегации Украины в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук. Предлагаю его послушать. Щоб вони оцінили процес імплементації домовленостей, що зроблено, що не зроблено, і обов'язково обговорили умови безпеки і політичні умови для місцевих виборів. Щоб було точно і зрозуміло сказано, що місцеві вибори в ОРДЛО можливі лише в певних відповідних умовах. Политолог Андрей Шкиль подключается к нашей беседе. Пане Андрею, витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Андрею, что думаете относительно плана действий и совместных шагов, которые предложила украинская делегация в трехсторонней контактной группе? Ну, це запропонував Леонід Кравчук, і розумієте, тобто ситуація виглядає мені так, коли проблема, чітка проблема вималювалася у нинішнього президента України, у Зеленського, в зв'язку, перше, це провал на місцевих виборах, друге, це проблеми всередині самої партії, фракції в Верховній Раді. Ну, то тоді з'являється такий от Кравчук, Леонід Кравчук, який увагу прикуту до політичних радарів українців він просто перемикає. Тому що ті шукають на політичному радарі, як розв'яжеться проблема з Конституційним судом, яка ситуація буде в парламенті після цього. І тут таким, знаєте, чародійським способом з'являються точки, нові крапки на радарі української політики, нанесені, як на мене, маркером правною рукою Кравчука. Він з таким, знаєте, бажанням допомогти своєму патронові це робить. І властива увага даремно прикута до абсолютно фантастичного і неіснуючого питання. То є радар, є люди, які є оператори, які займаються оперуванням і обслуговуванням цієї системи протиповітряної української політичної оборони. На неї нанесені абсолютно штучно, ззовні, абсолютно не сумісні з реальністю координат. Тому ніякої не буде зустрічі ні в нормандському форматі, зрозуміло. Не буде. Кстати, уже по нормандскому формату отреагировали в Российской Федерации. В частности, прокомментировал это пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Предлагаю вместе послушать. Давайте. Зустріч нормандської четвірки заради самої зустрічі безглузда. Результатом має стати як мінімум підведення підсумків виконання Мінська-2. Вот тогда напрашивается такой вывод. Может, это все-таки какой-то хитрый план, какой-то сценарий с украинской стороны, чтобы показать, вот какая-то игра слов, возможно, чтобы показать нашим западным партнерам, что вот у нас есть совместный план действий, мы готовы делать, мы готовы идти в направлении урегулирования ситуации на востоке Украины, а Россия вот не хочет, отказывается. Может, такой план? Ні, якщо б був такий план, то не потрібно було б розповідати про чіткі дати, перше число, про вільну економічну зону, 31 березня проведення виборів, малювати якісь там координати, графіки на картах, тобто говорити про вільну економічну зону. Тобто це вкидування в інформаційний простір, я ще раз кажу, фальшиво нанесених координат. Вони нервують людей, вони відвертають увагу, але з іншого боку привертають увагу до діяльності самого президента. А чего отвлекают сейчас внимание такими заявлениями? Відвертають увагу в першу чергу від, я ще раз наголошую, поразка на виборах, другий тур, другий тур ніхто ж не скасовував, і можна проводити другий тур з огляду на те, що це не головна проблема, ну нічого, що ми не маємо жодного мера, там чи практично жодного немає мера, Слуга народу, крім тих мерів, які до неї приєдналися в межі часі. Тому провал очевидний провал з Конституційним судом. Це треба прикривати, і це прикривається в такий спосіб. Спосіб, можна було б сказати, спосіб не найгірший, просто тема дуже складна і дуже тяжка для того, щоб її використовувати, експлуатувати і тим паче нею спекулювати. Але іншої теми
пан Зеленський не має, і Кравчук виконує його волю. Тому що все решта не вдалося, все решта не спрацювало. Тобто насувається епідемія ковіду на Україну. Тобто проблема після того, як вона вже насувається найбільше. Так? І тому потрібно зробити, сконструювати штуку на Ради, я ж кажу, абсолютно штучно нанесено, щоб відвернути увагу. Увага відвертається, але частково. Українці дещо звикли до подібних сценаріїв, але все одно тема з ОРДЛО настільки болюча. Вона заторкує настільки велику кількість людей безпосередньо, які живуть там, які були змушені переселитися в решту території, неокуповану територію України. І тому це зразу вкидується в обіг, словесний обіг. Це люди використовують для того, щоб обговорити, висловити підтримку, недовіру, поглузувати і так далі, покипкувати. Таке інше, це будується інша система координат. Система координат, яка відволікає увагу від проблем, які, на превеликий жаль, вирішити ніяк не може президент Зеленський. 9 декабря, вы знаете, истекает срок, который отвел президент Владимир Зеленский для завершения войны на востоке Украины. До этого Алексей Резников говорил, что он это интерпретирует по-своему. И вот этот год, по мнению Резникова, президент Зеленский отвел для имплементации и реализации Минских соглашений. Очевидно, не случилось этого. Минские соглашения не реализованы. Как дальше будет действовать президент? Возможно, он предложит какой-то альтернативный вариант, альтернативную площадку мінському формату. Ну, дивіться, найкраще, звичайно, давайте будемо говорити логічно, з усіх боків. Найлогічніше – це просто вийти з мінського формату. Мається на увазі не покинути, не сказати, що він не діє, просто сказати, панове, якщо ми хочемо продовжувати ситуацію, заморожувати конфлікт, скажіть, будь ласка, ми це будемо з цим боротися або підтримувати. Ну, в будь-якому випадку треба зрозуміти, які очікування є у всіх чотирьох сторін. У України, по-перше, ми не знаємо в першу чергу, які очікування від мінського формату в Україні. А в Росії зовсім інші очікування. Вони бачать просто всю Україну в території свого власного впливу. І мінський формат, і окупація Криму і Донбасу – це тільки привід для того, щоб взяти, як кажуть, всю Україну. Західні партнери, тобто і Франція, і Німеччина, в даній ситуації мають власні проблеми, але з іншого боку вони мають комфортну позицію, вони кажуть, хлопці, ви самі запропонували. У нас буквально минутка, пане Андрію. Домовилися, тому у президента Зеленського зараз такий єдиний вихід. Це просто реально вже не 5 питань задавати суспільству, а реально знайти рішення виходу з формандського тупіка, або з глухого кута нормандського. І для цього потрібно дочекатися, справді оголосити, що ми дочекаємося виборів в Сполучених Штатах. І в грудні не планувати нормандську зустріч, а планувати нову розширену зустріч 5 сторін, 6, скільки треба стоїти для того, щоб розрулити ситуацію, в яку в'їхала Україна нині. 9 числа листопада і грудня, і навіть січня війна закінчиться. Вона буде тривати на сході України, окупація також нікуди не зникне. І для цього треба нові партнери і нові напрямки співпраці. Дякую. Чохсагулнус. Андрій Шкіль, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Мы переходим к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Там, как сообщается в Министерстве обороны Азербайджана, с обеда вооруженные силы Армении ведут огонь по населенным пунктам Тертерского и Агдамского районов. Подразделения ВС Азербайджана принимают ответные меры, сообщает в Министерстве обороны Азербайджана. Армия Азербайджана воюет уже в предместье сердца Арцаха, стратегически важного города Шуша, а также обстреливает отрезок дороги жизни от этого населенного пункта до приграничного Лачина, в связи с чем ее пришлось перекрыть для гражданского транспорта. Так сообщила днем в среду спикер Минобороны Армении Шушан Степанян у себя на странице Facebook. Тем временем президент Азербайджана Ильхам Алиев заявил о готовности остановить боевые действия в Нагорном Карабахе. Об этом он сказал в интервью итальянскому изданию. Давайте послушаем. Якщо прем'єр-міністр Вірменії візьме зобов'язання про звільнення решти територій, то ми готові зупинитися сьогодні ж, поки він не взяв на себе таких зобов'язань. Чим швидше закінчиться війна, тим краще. Фаріс Ісмаїлзаде, проректор дипломатичної академії при МІД Азербайджану, зараз з нами на прямому зв'язку. Фарід Бей, салям алейкум. Добрый вечер, салам алейкум. Я вас
приветствовать Баку. Взаимно. Фарид Бей, какие у вас последние новости? С какой интенсивностью сегодня продолжаются боевые действия за Нагорный Карабах? Вы знаете, уже более 5 недель, более месяца продолжаются военные действия. Азербайджан очень целенаправленно пытается освободить свои оккупированные территории. Вы знаете, что даже ООН принял 4 резолюции по тому, чтобы эти территории были освобождены от армянских оккупантов. Поэтому война продолжается, и Азербайджан поставил условия. Или оккупанты должны вывести свои войска, или же война будет продолжаться до самого конца, пока территориальная целостность Азербайджана не будет восстановлена полностью. Но учитывая воинственную риторику, которой занимает сегодня премьер-министр Армении Никол Пашинян, правильно ли я понимаю, что пока что говорить об остановке военной фазы конфликта не приходится? К сожалению, да, армянское правительство продолжает военные действия. У нас, вы знаете, были атаки, ракетные атаки на мирные города Гянджа, Барда, где умерло более 100 человек, в том числе и дети. Эти ракеты используются, для того, чтобы испугать мирное население, чтобы как-то поставить прессинг на азербайджанское правительство. Эти города находятся вне военной зоны, но почему-то армянское правительство продолжает их атаковать, и гибнут дети. Поэтому я думаю, что самое правильное решение было бы, если бы армянское правительство вывело бы свои оккупационные войска, и как-то можно было бы сесть за стол переговоров и договориться о будущем статусе Карабаха. Видите ли вы такую готовность сегодня у руководства Армении? На данный момент нет, но вы знаете, что Азербайджан уже освободил 4 из 7 прилегающих районов. Я думаю, что азербайджанская армия очень сильная, очень профессионально подготовленная. Азербайджан сейчас намерен освободить также город Шуша, который является историческим Азербайджана. Если такие победы будут продолжаться, я думаю, что в скором времени армянское правительство поймет, что уже пора поднять белый флаг, подписать капитуляцию, и в этом случае можно уже поговорить о каком-то конкретном графике вывода армянских вооруженных сил. То есть в случае чего Азербайджан не ограничится 7 районами, 4 из которых сегодня освободили, насколько мне известно. Вы знаете, в целом оккупировано 20% азербайджанских земель. Да. Это международные признанные территории Азербайджана. И, как я уже сказал, Совет Безопасности ООН принял 4 резолюции. Все эти территории должны быть освобождены. Но там есть Карабах, Нагорный Карабах и 7 прилежащих районов. Я думаю, что, в принципе, Азербайджан будет идти до самого победного конца. И единственное, что может сейчас остановить войну, это если Армения предложит конкретный график вывода своих оккупационных войск. Но, тем не менее, мы видим, как Азербайджану на своих условиях сейчас пытаются навязать перемирие Российская Федерация, Европа, Соединенные Штаты Америки. И мы видим, как оказывается давление на руководство Азербайджана в этом вопросе. Да, к сожалению, вы знаете, представители Минской группы ОБСЕ, Франция, Россия, Америка, они 27 лет вели какие-то пустые переговоры, никаких продвижек не было, ни сантиметра оккупационных земель, оккупированных земель не было освобождено. И, в принципе, большая вина лежит и на этих сопредседателей. Сейчас они Вы думаете, они не опять сумели призывают... сохранить нейтралитет? Они иногда нарушают вот этот статус нейтралитета. Например, Франция делает проармянские высказывания. Нам это не нравится, потому что мы считаем, что сопредседатели Минской группы должны держать нейтралитет, должны постараться помочь вывода оккупационных войск. А в результате того, что мы видим, это пустые разговоры, пустые какие-то переговоры. Уже 27 лет они продолжаются. А как же И поэтому Россия? мы считаем, что... Вы знаете, Россия тоже сейчас активно пытается содействовать подписанию какого-то договора о прекращении огня. Российский президент звонил и нашему президенту, и армянскому премьер-министру. Мы очень хотим, чтобы Россия именно повлияла на Армению, так как они являются союзниками, военными союзниками. Мы очень хотим, чтобы именно Россия повлияла на Армению, чтобы они предложили график вывода оккупационных войск.
Как вы считаете, есть ли риск того, что сегодня конфликт между Арменией и Азербайджаном перерастет в масштабный региональный конфликт с вовлечением туда крупных держав? Есть такой риск. К сожалению, вы знаете, что Армения и Россия имеют военный договор, и Россия уже объявила о том, что если военные действия перейдут на территорию Армении, они вынуждены будут заступиться за Армению, и не только Россия, но и ОДКБ. В то же время вы знаете, что Турция и Азербайджан являются братскими союзниками. Я думаю, что если такие крупные державы, как Турция, Россия вовлекутся, а дальше уже и НАТО может вовлечься, это очень рискованно, это очень опасно. Но на данный момент у нас есть информация о том, что на стороне Армении уже воюют боевики из разных стран. Это в основном представители диаспоры из Франции, из Канады. Это террористы, которые приехали воевать. Поэтому, в принципе, конфликт уже стал таким международным. Но очень хотелось бы, чтобы Россия и Турция не были вовлечены, чтобы Россия, как сопредседатель Минской группы, сохранил нейтралитет и помог получить этот график вывода армянских оккупационных войск. Çok sağ olunuz Fariz Bey. Fariz İsmail Zade был с нами. Спасибо вам большое. Allah yardımcı olsun. Teşekkürler. Biz ile Canlı Bağday'da проректор дипломатичной академии при МИД Азербайджанской Республики. Ну, а я вынуждена с вами попрощаться ненадолго. Мы прерываемся всего лишь на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает программа Prime. Не переключайтесь.